Наше майбутнє зумовлює повага до минулого. Людей, які вплинули на життя Запорізького краю, стали його гордістю, прикладом для наслідування. Тих, хто любив Запоріжжя і жив для його процвітання, варто пам'ятати. Олександр Пеклушенко, голова Запорізької облдержадміністрації. Порада Олексій Миколайович, впродовж 33 років керівник Запорізького абразивного комбінату. Доктор технічних наук, академік. Нагороджений двома орденами Леніна, орденом Трудового Червоного Прапору, Жовтневої революції. Герой соціалістичної праці, народний депутат України, почесний громадянин Запоріжжя. Народився Олексій Порада у Кривому Розі у сім'ї службовців. Закінчив Дніпропетровський металургійний інститут за фахом інженер-металург. Працював помічником плавильного майстра на Дніпроспецсталі. У 64-му став начальником сталеплавильного цеху. І тут його життя різко змінилося. Уявіть собі, вам 36 років. Ви повні сил, енергії. На виробництві вас цінують, перспективи для посадового зростання прекрасні. І раптом вас призначають на абразивний завод із допотопною технологією. Вже тоді молодий директор зрозумів, що починати потрібно не лише з модернізації виробництва, а зі створення соціальних умов для робітників. У той час майже 400 сімей абразивників тулилися по бараках. Зарплата була низькою, про премії на заводі навіть не чули. З Олексієм Миколайовичем Парадою ми познайомились більше 36 років тому. Демобілізувався з армії. Пришел устраиваться на абразивный комбинат мастером в строящийся цех производства шлифовальной шкурки. Ну, тогда было так заведено, что генеральный директор встречается с ИТРовцами, которые приходят устраиваться на работу. И вот первая встреча состоялась у него в кабинете. Ну, спрашивал в основном о службе, как семья, как дети и так далее. Ну, с тех пор проработали очень долго. За это время он построил производство шлифовальной шкурки, тугоплавких соединений цех. Значит, в Пологах большое производство, благодаря которому, значит, и ширпотреб был, и связка, и прочее, прочее. Значит, построили подхоз, который привозил нам колбасу в тяжелое время. Сделал для комбината очень много. Каждый в то время получал квартиру, значит, на абразивный. Шли сюда устраиваться, потому что была перспектива и роста, и получения жилья, и устроить детей, и отдохнуть. И приличная была заработная плата по тем временам. Приходили, потому что была перспектива роста, и работы, и благополучия. Щоб дістати гроші на модернізацію виробництва, нові житлові квартали та дошкільні установи, Порада атакував кабінети відповідальних товаришів. Доводив, що в розвиток заводу потрібно відразу вкладати серйозні кошти. У порівняно короткий термін абразивний став комбінатом найбільшим у Європі. Наступним результатом ходіння по муках стало те, що молодий директор підтвердив пільги плавильникам. Скорочений робочий день, гарячий стаж, підвищену пенсію. Під керівництвом Поради підприємство побудувало близько 150 тисяч квадратних метрів житла. 4 дошкільні заклади, 2 гуртожитки, санаторій-профілакторій, 2 бази відпочинку та дитячий оздоровчий табір на Азовському узбережжі. Окрім того, Олексій Миколайович був небайдужим до багатьох соціальних проблем. Сьогодні не можна допускати того, що сьогодні всі торгують і ніхто не платить бюджет. Нет в мірі такого безобразия. Сегодня пойдите на трассу, торгуют бензином, пойдите туда, торгуют пивом, торгуют водкой, торгуют всем чем угодно, но никто не платит бюджет. Сегодня должна быть немедленно налоговая полиция, которой любая форма деятельности разрешена, но ты обязан отдать государству бюджет. Это тоже очень большая цифра. Мне не поручали, я не считал, но ее можно... Очень большая цифра доходов государству. Любая деятельность разрешена, но государство должно получить свои деньги. Він ніколи не діяв лише на догоду виробництву. Людина і турбота про неї завжди були наріжним каменем для Олексія Миколайовича в усіх його починах. Я проработав 36 лет, конечно, получал от него от первое число, но тем не менее отработал и горжусь тем, что мы с ним вместе проработали больше 25 лет. И вот сейчас уже 10 лет как нет, но мы помним. Вспоминаем и весь коллектив.
Порада був відчайдушною людиною. Наприклад, змінив технологічний процес здобуття карбідобору – продукту оборонної промисловості. Він сам називав це обдуманим, грамотним авантюризмом і вважав, що рішучість та виправданий ризик мають бути властиві керівникові. Сміливі експерименти директора комбінату викликали як підтримку, так і несприйняття. Але Пораді вдавалося розтопити лід недовір'я, адже спілкуватися він міг і у високих кабінетах, і у цехах заводів. Порада був чоловік з великої букви. Він вважав не тільки своїх співробітників заводу управління, але й робочий клас. Він постійно беспокоївся. Приходил к нам в цех, интересовался каждого плавильщика, как дела, как семейные обстоятельства. Человек слова. Если он пообещал что-то, значит, в обязательном порядке он исполнял это. Насчет того, что жесткий, это однозначно был. Потому что начальник цеху, ну, иногда по 5 раз менял одного, потом один уходил, второй приходил. Но в основном костяк оставался тот же. То есть цеха номер 6, цех номер 10, потом цех номер 5. Ну, людей, которых он знал и которые, на которых мог положиться, значит, он завода не убирал. Они были в обойме, ну, сортировали и так далее. Конечно, Алексея Николаевича уважали, ну и, наверное, и боялись. Я не помню, за что он увольнял. Премию лишал, нагоняй мог дать. А увольнений таких, которые... Человек работал, работал и уволил. Такое встречалось очень редко. Большой дистанции между генеральным директором и рабочими не было. Поступово, крок за кроком, створювався величезний комбінат. Професійно зростав його керівник. Захистивши кандидатську дисертацію, Порада написав декілька підручників з металургії. Захистивши докторську, отримав звання професора – академіка Академії інженерних наук України. А грандіозних планів у нього було ще більше. Рішить стрільство індивідуального жилля, рішить землі, рішить людям продовольственну програму. Від того, що раніше ми робили, це був вред. Нужно было вчера уже дать людям землю, дать людям участки, где он бы построил свой дом, имел все. Я вот имею свой дом, имею всего 10 соток земли. Я не купил ни одного помидора, ни одного синенького, ни одного перца, я не купил ничего. То есть я уже как потребитель выпал из корзинки государства, я не прошу, я уже произвожу на себя. И так каждый бы пятый бы делал бы сегодня, и у нас бы не было затрат дополнительных, которые нужно на содержание нашего человека. У планов у него было, но не успел он построить нормальную церковь. Мы в свое время развили очень высокий соцкультбыт. Профилактории, санатории, мы с вами неоднократно, детские сады с платными бассейнами. Но все это сейчас ложится на шею коллектива. Это все идет с прибыли. Мне надо порядка 6 миллиардов в месяц. Нет, я недоволен. Я бы мог бы больше сделать. Должно все измениться, и мы должны зажить лучше и богаче. Для этого сегодня надо помочь предприятиям, которые сегодня в действительности нужны, и которым видно, что отдача будет вчера, завтра. Вложив сегодня, получить завтра. Порада – це епоха, кажуть образивники. Під його керівництвом комбінат перетворився на сучасне високотехнологічне підприємство. Були створені нові виробництва, впроваджені прогресивні технології, що стали визначальними для усієї абразивної промисловості. Героя соціалістичної праці, почесного громадянина Запоріжжя, людину, що впродовж 33 років очолювала Запорізький абразивний комбінат, варто пам'ятати. –